Новітній пасажирський Боїнг 777X здійснив перший політ. Він стартував з аеропорту Сіетла і повернувся за 4 години. Лайнер розрахований на 406 місць. Це найбільший пасажирський двомоторний літак. Розробники оснастили його складними крилами, щоб борт не займав зайвого місця на литовищах. Проте його сертифікація стане для Боїнга складним випробуванням на тлі проблем із моделлю 737 Макс. Адже помилки в її програмному забезпеченні забрали життя 336 людей під час двох авіакатастроф. У разі успішного завершення всіх перевірок, новий «Боїнг» почне виконувати пасажирські рейси вже наступного року.